17-річний Станіслав від серпня відвідує центр «Я Маріуполь». В березні ще був в Маріуполі, тоді ж його і полишив, рятуючи життя. Всі ці місяці він долав довгий шлях, аби дістатися до Кривого Рогу. Зараз хоче себе реалізувати в чомусь новому, тож вже почав долучатися до активної криворізької молоді. Можна познайомитися з новими людьми, узнати, хто як мислить, в якому направлінні. Хочеться як можна більше десь проявляти себе активність, хочеться улучшити цей город, хочеться зробити, щоб люди побачили, який красивий Кривий Рог. Захід був організований спільними зусиллями міської влади, центру «Я Маріуполь» та ГО «Егіда Центр». Координаторка громадської організації Нінель Сидоренко і сама колись була внутрішньопереміщеною особою. У 2015 році приїхала з Донецької області. Каже, молодь в Кривому Розі активна, тож потрібно долучати до діяльності в місті і переселенців. Будемо знайомитись, розповідати, які є можливості у місті Кривий Ріг, що ми можемо дати, що мають молодь, які досягнення в своїх містах. Також хочемо поспілкуватися щодо командоутворення, що воно таке, які є у нас волонтери, чим вони займаються. Тобто це буде більш ознайомча така сесія. На захід завітало зо два десятки ВПО від 16 до 25 років. Це з Херсонської, Миколаївської та Донецької областей. Буде арт-терапія, буде проводитись різноманітні вправи на виявлення лідерських якостей, виявлення командообразуючих факторів. Тому нам треба гуртуватися, нам треба об'єднуватись за благо, на благо того, щоб наша молодь була всебічно розвинута і могла себе самореалізовувати в цьому місті. На сьогодні в Кривому Розі офіційно проживає понад 70 тисяч переселенців з різних куточків України. Половина з них – це ВПО, яким менше 35 років. Внутрішньо переміщених осіб в місті забезпечують харчуванням, надають психологічну та юридичну допомогу, а також сприяють в інший спосіб. Зокрема, що стосується переселенців з Маріуполя, то їм в нашому місті легше знайти роботу, тому що структура економіки Маріуполя та Кривого Рогу, вона схожа. Але ми розуміємо, що є люди, які тільки-но розпочинають свій робочий шлях, вони не мають досвіду. Ми будемо робити все для тих людей, які через війну лишили майже все, тому що ми єдина і потужна нація. Організатори впевнені, круглі столи добре допомагають освоїтися молоді, яка вимушена була полишити свої домівки через російську агресію, та все почати спочатку. Тож планують подібні заходи проводити частіше та зачіпати більше важливих тем. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.